7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Внаслідок обстрілів бойовиків у зоні АТО один український військовий загинув, ще двоє поранені. Минулої доби російські найманці 13 разів атакували позиції військових. На Донецькому напрямку з мінометів та гранатометів ворог бив неподалік Водяного та Приазов'я. Під Авдіївкою вів вогонь зі стрілецької зброї. Під ворожим обстрілом опинилися бійці в районі Зайцевого. З артилерії, мінометів та озброєння БМП окупанти гатили по наших позиціях біля Троїцького. Україна до кінця року може завершити всі заочні судові процеси щодо Януковича і його поплічників. Про це заявив генпрокурор на підсумковій нараді за результатами роботи минулого року. Юрій Луценко наголосив, у ході розслідувань щодо президента-втікача та його оточення підозри висунуті 400 людей, 200 з них правоохоронці, 50 уже визнали винними. Весь санкційний список, котрий наші союзники з ЄС тримають так багато років, не може триматися безкінечно. Цей рік має бути закінченням усіх справ посадовців часів Януковича із санкційного списку. І це наше головне завдання. Уряд підвищив пенсії для колишніх працівників МВС. Вони зростатимуть упродовж 2 років. З 1 січня цього року на 1500 гривень, а з 1 січня 2020-го цифра подвоїться, повідомив міністр Арсен Аваков. Підвищені пенсії отримають колишні співробітники Державної прикордонної служби, Національної гвардії, ДСНС та Нацполіції. Загалом до 500 000 осіб. Всім категоріям пенсіонерів МВС, прикордонної служби, Національної гвардії, ДСНС нова підвищена пенсія буде нарахована з 1 січня 2018 року. Друге. Пенсії колишнім особам рядового та начальницького складу органів внутрішніх справ перераховуються та оновлюються з 1 січня 2016 року. Прибрати сміттєзвалище від їхніх домівок вимагають жителі одного з передмість Полтави. Полігон мали закрити ще 12 років тому, але він і далі розширюється. Як воно – жити біля гігантського смітника? І чи є надія, що це зміниться? Дізнавалася Магда Кривов'яз. Тут ми живемо, як у мусорному відрі. Від цього звалища до будинку Надії Григорівни не більше 300 метрів. Мусор, вода, яка стікає, вона ж стікає в річку Ворскла. Люди городські п'ють і все. Ну, це страхіття. В нашій воді, от на сьогоднішній день у мене вода, велика сила металу. Жінка каже, вода при нагріванні стає жовтою, тож ані пити її, ані прати у ній не можна. Щотижня її чоловік привозить з міста десяток ось таких бутлів. У нас піщані ґрунти, ми садимо город і поливаємо ж цими металами, а потім же ж їмо їх. Це звалище ще у 2006 році було переповнене на 107%, тож локальні пожежі тут звичне явище. Місцеві вже не раз виходили на акції протесту. Люди вийшли, перекрили свалку. В облдержадміністрації була група створена щодо відкриття нового, щоб це звалище закрити. Однак в обласної місцевої влади, схоже, різні погляди на вирішення сміттєвої проблеми. У області, кажуть, місце під новий полігон шукають і начебто вже знайшли. Залишилось домовитись із громадою. А ще потрібні чималі гроші. Будемо шукати інвесторів, які допоможуть, нам потрібно 51 мільйон євро. На будівництво тільки самого субрегіонального полігону 17 мільйонів євро. А у місті, кажуть, звалище взагалі закривати не збираються. Альтернативи на даний час не існує. Тому його потрібно зробити більш безпечним. Буде дегазація, не буде газу, не буде самозаймання. На самому сміттєзвалищі нас зустріли досить агресивно. Спершу місцевий сторож намагався заборонити знімати, потім ми помітили групу людей, які на перший погляд сортували сміття. Коли нас побачили, взялися погрожувати. Я говорю, либо опусти, либо я тобі зараз скажу. Хто ці люди, не знають ні в обласній раді, ні сам сторож. Я до людей ніякого відношення не маю зовсім. Сам інколи буваючи там, бо приходиться теж зустрічатися з такими підходами. Однак деяке пояснення ми отримали у міській раді. Це, зрозумієте, це люди не від гарного життя збираються. Що вони там роблять? Що вони роблять? Люди заробляють собі на життя. Тож, коли вирішиться сміттєва проблема, ще невідомо. А поки чиновники намагаються порозумітися, звалище продовжує розростатися. І вже сягнуло 20 гектарів замість виділених 17. А місцеві надалі п'ють отруйну воду і живуть у постійному смороді. Магда Краєв'яз, Даніель Касаковський, новини, телеканал Інтер.
Не про землю, не про гроші, а про історичну спадщину. Напередодні Київрада ухвалила рішення на користь археологічних розкопок на Поштовій площі. Питання порушили поза регламентом, тож стежити за обговоренням прийшло більше сотні активістів. Катерина Сривкова з подробицями. Розкопки на Поштовій площі у Києві тривають вже понад 3 роки. Тут віднайшли десятки артефактів, які можуть змінити уявлення про історію Київської Русі. Переважна частина знахідок датована 13 століттям, та вже знаходять і більш ранні свідчення. На історико-топографічній карті появився цілий новий район. І причому район, якого ми раніше не знали. Археологи знайшли цілу вулицю часів Київської Русі. Княжі печатки, митні пломби, прикраси і ще багато чого. Та історичним дослідженням може завадити будівництво нового торговельного центру. Минулої осені Київрада вже підтримала пропозицію звести на місці розкопок музей та раптом вирішила обговорити питання знову, поза регламентом. Тож до засідання долучились майже 150 активістів. Археологи запевнили, треба квапитися, адже пам'ятку руйнують. Коли ми зайшли, уже територія була засаджена палями, полем паль, яке пронизало оцей блок культурного шару, тобто вже частина пам'ятки палями, які вкручуються, вийнята. Рішення таки ухвалили – розірвати контракти з забудовником торговельного комплексу і повернути землю у власність міста, аби мати можливість фінансувати розкопки із міського бюджету. Дякую, рішення прийнято. Всіх вітаю, шановна громада. Активісти впевнені, якби стільки людей не прийшло з вимогою зупинити будівництво, навряд чи доля музею була б такою перспективною. Тут паломничество було. Це була б наша Мекка. І лише завдячуючи тому, що були ми тут, вони б не завалили. Не було б нас тут, я вам точно кажу, вони б завалили це рішення. Ми хочемо бачити таке місце, куди може прийти кожен київлянин і сказати, це початок міста Києва, це місце хрещення Київської Русі України, і нам є чим гордитися, ми знаємо свою історію. Тепер на місці розкопок, ймовірно, буде музей історії Києва. Відповідний законопроект за кілька тижнів винесуть на голосування до сесійної зали. Активісти обіцяють навідатися і туди, аби впевнитися, що історію України збережуть. Катерина Сривкова, Володимир Самченко, новини телеканал Інтер. 19-річному флоридському стрілку загрожує страта. Адвокати підозрюваного кажуть, їхній підопічний готовий визнати провину, якщо прокурори погодяться на довічне ув'язнення замість смертної кари. Нагадаю, минулого тижня Ніколас Круз увірвався до школи в Парклендії, штат Флорида, і відкрив вогонь по людях. 17 загинули, півсотні отримали поранення. Щоб запобігти схожим трагедіям, президент США Дональд Трамп запропонував озброїти шкільних вчителів. 44 людини загинули внаслідок аварії у Перу. Ще 23 травмовані. У регіоні Арекіпа автобус зірвався у 100-метрову прірву. Транспорт з'їхав із панамериканського шосе, скотився схилом і мало не впав у річку. Причини трагедії поки що невідомі, та свідки кажуть, водій заснув за кермом. Потужний шторм приніс до Нової Зеландії циклон Гіта. 5 тисяч людей на південному узбережжі виявилися відрізаними від світу. Численні зсуви заблокували дороги. Місцеві жителі потерпають від повеней через невпинні дощі. Влада радить відмовитися від подорожей. Сотні туристів не можуть вибратися із країни. У кількох регіонах оголосили надзвичайний стан. Удома в жителя Буенос-Айреса поліція знайшла більше 200 змій. Серед них були неотруйні королівські пітони, амазонські удави. Господар домашнього тераріума виявився контрабандистом і планував продати плазунів на чорному ринку. Їхня загальна вартість – близько 20 тисяч доларів. Чоловіка затримали, змій забрали і помістили в місцевий серпентарій. Пізніше їх повернуть у дику природу. Американська інженерна компанія Boston Dynamics продемонструвала тестування нової версії собаки-робота Spot Mini. Нещодавно він став сенсацією. Навчився відчиняти двері за допомогою клешнів маніпулятора. А тепер ще й долає перешкоди. Знайти в іншу кімнату йому не завадила навіть людина із ключкою, яка намагалася відтягнути робота за повідок. Наразі все. Свіжа порція новин буде о 8:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.